Але повернемось до нашого танка з привареним стволом. Другий фактор, чому відстріл з привареного ствола до танка не дозволить визначити найкращі патрони, це все інше, те, що пов'язано зі стволом. Уявімо, що завод нам дав два абсолютно однакових ствола і забудемо про споплюження гармоніки привареного ствола. Аналітика патронів привареного ствола буде невалідна для такого ж ствола через те, що другий ствол може бути по іншу сторону абсцис виробничого процесу якості. Плюс ще питання, що за тип гвинтівки ми будемо використовувати. Болтові гвинтівки вважаються більш точними через те, що в них хоча б немає дірки в стволі під газблок, а це погіршує точність приблизно на 15%. Також в болтових гвинтівках немає руху затвору під час пострілу. На поршневих гвинтівках цей удар більш помітний, особливо на АК та на ЗІК-716. Плюс в загальному випадку немає фактору деформації кулі під час подачі з магазину в патронник і ситуації, що від віддачі патрони в магазині можуть змінити глибину посадки. Навіть серед болтових гвинтівок теж є відмінності. Наприклад, жорсткість патронника затвором. Великі ажурні вирізи негативно впливають на жорсткість, а це, в свою чергу, на кучність. Така ж історія з кріпленням ствола до затвора та якості беддінгу. Під час тесту в нас зношується ствол, тобто сточуються нарізи. Наприклад, стероїдні 223 з швидкістю 1300 метрів на секунду можуть так спалити ствол, що вже через 500 пострілів почнуть прилітати кораблі. Якщо навіть не сточуємо ствол, то сточується патронник, а це збільшує джамп до ствола. До речі, у СВД настільки великий джамп, що для того, щоб куля торкалась нарізів, вона повинна бути за гільзою. І раз згадали про СВД, то варто поговорити про її рудиментарний шар хрому. Хром зазвичай наносять на стволи кулеметів, особливо коли бюджет не дозволяє використовувати більш дорогий матеріал, як сталіт. Хром дійсно підвищує живучість ствола в високотемпературних умовах, але це має свої недоліки. Хромове покриття наноситься поверх іншого металу і його неможливо нанести ідеально, що призводить до зниження точності на 25-50%. Коли хромовий шар зношується, то з'являються тріщини, так звана сітка розпалу. Через ці тріщини гарячі гази з кислотним вмістом пороху проникають всередину і починають кородувати під хромом. Як наслідок, цілі пластівці хрому відпадають, і точність падає ще більше. Після цього ствол стає непридатним для точної стрільби і може бути перероблений хіба що на фроловку. Але додам, що зношення ствола може мати і позитивні наслідки для кучності. Це фактор обкатки ствола. Очевидно, що протяг доном чи удари тисячотонним пресом під час вироблення нарізів методом холодного кування можуть назбирати великі внутрішні перенапруги всередині ствола. І стрес-релів заводу може бути недостатній, тому треба зробити кілька сотень пострілів, щоб все там втряслося. Хоча в теорії можна почекати років 20 і перенапруга розсіється сама собою. Це все, можна сказати, були фабричні фактори, тобто те, на що ми безпосередньо не можемо впливати. Перейдемо тепер до того, на що вже можемо. Існує і друга обкатка вже для дуже старих гвинтівок. На зношених стволах з каверними чи ямами вже йде неідеальність нарізів, тому після чистки кулю буде ковбасити. Її, як наче наждаком поб'є, а це може спровокувати прорив газів за кулею. А скажімо, після 100 пострілів шар міді та карбони ніби згладжує ці закуси та ями, і куля буде летіти більш рівно. Але забруднення ствола – це все одно погано і негативно впливає на кучність, особливо якщо ви стріляєте кулями з пластиковим кінцем. Ствол може погнутись під час експлуатації або навіть в рамках армійського ТЗ. Також ствол може просто нагрітись від пострілів, а дуже гарячий ствол змінює свої параметри жорсткості, тому знову ж таки змінюються гармоніки. А коли ствол охолоне, то після цього може з'явитись так звана шкіра крокодила, яка гальмує кулю, а це, як не дивно, впливає негативно на кучність. Власник гвинтівки, який не контролював кожен етап виготовлення, ніяк без відстрілу не знайде та не відрізнить точний ствол від неточного. Може тільки знайти явні дефекти, такі як скол на короні ствола чи несиметричний дульний зріз, або нарізи йдуть рогаткою. В мене, наприклад, корона ствола ціла, нарізи теж, але по отвору газблоку можна вже побачити 2000 настрілу.
До речі, зношення ствола частіше оцінюють по отвору газблоку, бо насправді ствол не сточується, як дерево у столяра, і куля не є стамескою. Швидше це такий абразив, і ствол наче вимивається після кожного пострілу через ефект високотемпературної ерозії. З внутрішньою поверхнею закінчили, переходимо до зовнішньої. Наступний технічний момент – це затяжка. Наприклад, є історія, як СВД була з заводу перекручена в 3 місцях, там де ствол кріпиться до затвору, в районі мушки та газблоку. Також є історія, що такий відомий бельгійський бренд як FN, Fabrique Nationale, також поставляв свої скари з перекрученим ДГК. І це теж погіршувало точність десь в 4 рази. Нарешті добрались до предмету відео, а саме патронів. Різні патронні заводи мають свої техніки, методики, допуски та умови зберігання своєї продукції. Смотря какой фабрик, смотря откуда приходит фабрик, смотря сколько details в этой. Потім ця продукція може по-різному зберігатись в магазині, у стрільця вдома та навіть під час полювання. Наприклад, вологий чи брудний патрон може взагалі розірвати гвинтівку. Тому це все теж впливає на стабільність, точність патронів. Навіть сама куля має різний центр ваги, який неможливо визначити, не зіпсувавши її. Тому на практиці ми не можемо бути впевнені на 100%, що куля прилетить саме туди, куди влучила попередня з партії. В ідеалі, окрім просто релоуду, треба додатково ще відсортовувати та обточувати кулі. Фактично, матчеві кулі повинні виготовлятись в приміщеннях з такою частотою, як при виробництві електронних мікросхем. Дуже маленькі частки сторонньої речовини на сердечнику або внутрішній поверхні оболонки може вистачити для отримання відриву в одній групі, достатньо для програшу в змаганнях. На останнє місце я ставлю оптику як фактор, який найлегше можна покращити. MDT також робили перевірку цього фактору, і на начальних етапах у них кучність навіть покращилась, але швидше за все це через малий настріл. Отже, якщо це згрупувати, то маємо наступне, але це все був тільки початок. Перейдемо до другого фактору, можемо назвати його людським фактором. Це найбільш волатильний, тому важливіший за інші, але його відносно легко та швидко можна покращити якісною практикою. Але все одно параметр середньої девіації обмежується десь в 0,2 МОА, тобто не всі стрільці можуть навіть цілитись менше за 0,5 МОА. Не вірите? Спробуйте самі. Візьміть будь-яку мішень і в холосту спробуйте цілитись в неї, не виходячи за рамки відповідних 0,5 МОА для вашої дистанції, хоча б довше 4 секунд. Це не кожен може, тим паче додатково ще плавно відпрацювати спуск. Тепер з приближенням. Просто цілюсь. Натискаю. Наступний фактор можемо назвати природнім. При стрільбі до 50 метрів він настільки незначний, що ним можна повністю нехтувати. Але після 100 метрів і з кожною новою сотнею метрів він впливає настільки сильно, що перші два фактори точності, технічний і людський, можна ігнорувати з логарифмічною залежністю. З кожним метром куля втрачає швидкість, через що сильніше зноситься вітром, та сильніше змінює свою траєкторію аж до сповільнення до швидкості звука. Якщо стрілець неправильно считав напрямок вітру, кулю буде зносити експоненціально від цілі. Але якщо він навіть купив супердорогу метеостанцію та знає до 10-ї швидкість та напрямок вітру біля себе, то, наприклад, там де ціль, вітер вже може бути повністю протилежний. І правильно буде вже крутити барабан поправок вже в неправильну сторону, що вже показано в цьому відео. Плюс ефект деривації. Це коли в нас, наприклад, нарізи йдуть по часовій стрільці, то кулю буде зносити вправо. Тому в СВД приціл стоїть лівіше від ствола, щоб подкомпенсувати цей ефект. Останній природній момент – це дощ, який фактично стоїть на межі наступного 4-го фактору, а саме удачі. Поодинока маленька дощова капля може змусити кулю обертатися під великим кутом атаки та викликати відрив від групи. Наскільки більшим буде відрив, залежить від розміру краплі і де вона вдарилася об кулю. Але чому ефективна дальність пострілу визначається відстанню, на якій куля має швидкість більшу за швидкість звуку? Давайте теж почнемо з основ. Що таке швидкість звуку? Швидкість звуку – це швидкість, з якою звукові хвилі поширюються через середовище. Її значення позначається в махах в честь фізика Ернста Маха.
А 1 мах – це приблизно 340 метрів на секунду на землі, або 295 метрів на секунду на висоті 11 кілометрів, де зазвичай літають літаки. В міру того, як об'єкт наздоганяє свою ударну хвилю, розширюється звук, звуку важче розсмоктатися, і тому з'являється стрибок ущільнення, тобто ударна хвиля. Він же конус маха. Але досягти його, тим паче пройти, дуже важко, і в авіації цей ефект має назву флаттер. Повітря там стає наче твердим, тобто як змінюється фізика процесів. Можемо уявити, що куля наче пробиває тонкий шар гуми. І після сповільнення до цієї межі куля вже не летить, а фактично падає з непередбаченою траєкторією. І може прилетіти в мішень кораблем або через центробіжне обертання навіть задньою стороною. Кулі з більшим балістичним коефіцієнтом краще переживають цей ефект, тому патрон для дальніх пострілів не обов'язково є найточним, а точний патрон не обов'язково є великим. Інакше Формула 1 або рекорди швидкості були б на білазах. І якщо вам навіть пощастить попасти в якусь дальню ціль, то не факт, що вистачить енергії саме цю ціль звалити, бо в кожного свій поріг міцності. Наприклад, цей моторний паропет може йти із 10 отворами, не враховуючи природні. Точну стрільбу можна уявити як математичне рівняння, де на кожному етапі свій коефіцієнт ваги параметра. Як казав один гриб, фортеця ланцюга визначається міцністю її найслабшої ланки. І зазвичай ця ланка – це сам стрілок і його підготовка. Тому на початкових етапах 90% стрілець, 10% гвинтівка. Коли вже є всі навички та досвід, то навпаки. На робочих дистанціях вже 50 на 50. Все, що далі ефективної дистанції, це вже як пощастить. Але в той же час я не знецінюю нинішній рекорд по дальньому враженню живої цілі українцем В'ячеславом Ковальським на дистанції 3800 метрів. А навпаки зазначаю, що це дуже важко і треба неабияка підготовка. Як кажуть, ті, хто хочуть стати мільйонером, рідко ним стають, а ті, хто не хочуть, то ніколи ним і не стануть. До речі, є навіть YouTube канал, де стріляють майже на кілометр, іноді дуже дорогими гвинтівками, але влучають приблизно раз на 30 пострілів.